Вірусна буря, ковід шириться Україною шаленими темпами. Подекуди лікарні вже заповнені. Які регіони ризикують стати червоними? Швидкість понад усе. Нардепи так поспішали з деолігархізацією, що тепер не зрозуміло, хто вестиме реєстр олігархів. Що тепер робитимуть із законом? Висока дипломатія, підсумки візиту президента в ООН та евакуація з Афганістану в ексклюзивному інтерв'ю голови МЗС Дмитра Кулеби. Подробиця. Раптова зима. Карпати накрило бурею, засипало снігом. Туристів просять не ходити в гори. Скільки триватиме негода і коли потепління? П'ятниці заради майбутнього. По всій планеті стартували кліматичні протести. Де людей було найбільше і де мітингувала Грета Тунберг? Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Коронавірус забрав життя немовляти на Прикарпатті. Це перший в Україні випадок, коли дитина заразилася від матері ще в утробі. Померла дівчинка в суботу, але відомо про це стало лише сьогодні. 26-річна вагітна звернулася у лікарню на початку вересня. Її тест на ковід виявився позитивним. Медики скерували жінку у перинатальний центр, однак від госпіталізації вона відмовилася. А тиждень тому народила дівчинку. Стан дитини різко погіршився одразу після народження. Її підключили до апарату ШВЛ, однак немовля померло. У дівчинки підтвердили ковід. І ковідний сплеск – це не просто статистика, це знову переповнені лікарні. У деяких регіонах місць ані у реанімаціях, ані у палатах інфекційних відділень немає. У Харкові пацієнтів вже кладуть у коридорах. Принаймні, такі світлини розміщують люди у соцмережах. Тож, яка ситуація у місті зараз, розкаже наша харківська кореспондентка Світлана Шекера. Ці світлини опублікувала волонтерка в соцмережах. Хворі на ковід в обласній лікарні лежать уже навіть у коридорах. На даний момент работает только первая волна больниц. Вчера на пиковой нагрузке, по-моему, суточная госпитализация в областной на Тринклера была 60 человек. И поэтому пришлось уже людей ложить в коридоры, потому что в палатах физически не хватало мест. Керівник медзакладу підтверджує, пацієнтів змушені були розміщати в коридорах, бо за дві доби до лікарні надійшли більше ніж 60 тяжкохворих. А в реанімації, розрахованій на 14 ліжок, перебувають уже 18 пацієнтів. Естественно, что нагрузки были пиковые, и для того, чтобы как бы правильно осуществлять, так сказать, сортировку пациентов, было принято такое решение относительно нетяжелых пациентов, то есть размещать, которые не требовали кислородной поддержки, потокового кислорода, розміщати в коридорі. Навантаження надзвичайно велике. Швидкі привозять нових пацієнтів, а працюють ті 4 ковідні бригади, що були влітку. Велике навантаження. Коли ми вступали в ковідну хвилю, нас було 8 бригад. На теперішній день, ну, від зв'язку літом було ж перерва усіх. Нас зменшили до 4, поки що цей процес запускається опять на 8 бригад. Багато хворих і в обласній інфекційній. Цю жінку щойно виписали зі стаціонару. У мене було 40% пораження. І вже все-таки новий шторм цей починався. Там цей реактивний білок зашкалював. Дуже багато поступає. Тяжелі, звісно, всякі. Нових людей у нас госпіталізується більше 20. Хворі госпіталізуються до нас наразі зараз в Бірську з тяжким перебігом захворювання, ніж раніше. І кількість таких хворих з кожним днем все більше і більше. Чиновники від медицини кажуть, за останні 2 дні кількість хворих зросла вдвічі. Саме вчора фіксували пікове навантаження. Тому вже починають відправляти хворих до найближчих районів. Ми переробили маршрут пацієнта, і швидкі лікарні вже доправляють на інші лікарні. І в місті Харкові 25-ту лікарню, і Чугуївську лікарню теж саме. І це ще не пік захворюваності, кажуть епідеміологи. За даними РНБО, Харківщина вже в помаранчевій зоні. А головний санітарний лікар України прогнозує, що протягом найближчих 2-3 тижнів Харківська область разом із Житомирською, Луганською та Львівською можуть перейти до червоної зони. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер Харків».
Перспектива почервоніння цілком реальна, так кажуть у МОЗі. Там вже зараз 9 областей зарахували до помаранчевої зони разом із Києвом, хоча на карантинні обмеження це поки що ніяк не вплине. За останній тиждень кількість інфікувань зросла майже на 70%. Цифри змінюються в арифметичній прогресії. От порівняйте, якщо у понеділок було трохи більше, ніж 2 тисячі нових хворих, то за останню добу понад 9 тисяч. Найбільше інфікувань у Харківській, Дніпропетровській, Львівській, Одеській, Донецькій областях. Столиця сьогодні до переліку не потрапила. Ушпиталили 2 тисячі хворих, стільки ж людей одужали, і ця динаміка не є оптимістичною. Зупинити сплеск може лише вакцинація, так кажуть у МОЗі. А зараз в Україні імунізували майже 12 мільйонів українців. При цьому, за словами головного санітарного лікаря Ігоря Кузіна, найвищий відсоток щеплень серед лікарів. Вже вакциновані 80% медиків, серед педагогів – 60%. Нагадаю, імунізація вчителів є умовою роботи шкіл, а найближчим часом чиновники мають затвердити перелік професій, для яких вакцинація буде обов'язковою. Наразі Міністерство охорони здоров'я за відповідним дорученням уряду розробляє перелік професій, виробництв та організацій, працівники яких будуть підлягати обов'язковим профілактичним щепленням від коронавірусної хвороби. До нього включать працівників закладів освіти, працівників центральних органів виконавчої влади, їх структурних підрозділів, а також працівників місцевих державних адміністрацій. Сподіваємося, що на наступному тижні ми вже зможемо оприлюднити і презентувати проект такого документу. Де олігархізація? Скандальний законопроект переголосують. Його доволі швидко ухвалили напередодні, та виявилося, що із помилками. Бо в документі прописали, що визначати, хто є олігархом, має і Радбез, і НАЗК. У Нацагентстві з питань запобігання корупції здивувалося, кажуть, вони не готові реєструвати олігархів. Тож як виправлятимуть помилки і хто, зрештою, вершитиме олігархічну долю, розкаже Ксенія Барвіненко. Блокували трибуну, звинувачували монобільшість у порушенні регламенту, а одне одного у корупції, намагались усунути головуючого. І врешті ухвалили. За 279 рішення прийнято. Так, напередодні в парламенті розпочали деолігархізацію. Розпочали й мало одразу не закінчили. Бо на ранок виявилося, в законі помилка. Депутати ухвалили норми, які суперечать одна одній. Хто визначатиме олігарха? Чи то Радбез формує список, чи то НАЗК? Я раз 15-20 і присутньому міністру, і голові підкомітету, і голові комітету говорив, що у вас тут юридична помилка. У вас буде в будь-якому разі проблема з тим, що ви текст не зможете звести. Юридичний департамент про це теж вказував. Тобто це було в зауваженнях. Та в турборежимі розбиратися було ніколи. Ні один народний депутат не зміг поставити жодну свою поправку ні на підтвердження, ні на повторне голосування. Ніхто нічого не читає. Всі, значить, аплодують такому галопу. Це впливає на законодавчу техніку і врешті-решт призводить до прийняття законів, які між собою не узгоджуються. Слуги ж стверджують, проблеми немає. Закон просто переголосують, приберуть згадування про НАЗК і... Ну, це виправимо одним голосуванням, і зрештою РНБО залишиться як орган, який заносить до реєстру олігархів. Це відбудеться вже наступного пленарного тижня. Тоді ж можуть відправити у відставку і спікера Дмитра Разумкова. Принаймні, такі чутки ширяться кулуарами. Зараз він на лікарняному і за деолігархізацію не голосував. Більше того, активно критикував закон і навіть надіслав у Венеційську комісію. Саме цей документ, кажуть, ще більше розпалив конфлікт між Банковою та головою Ради. Тож депутати підозрюють. Буде новий спікер у нас, Руслан Стефанчук, тому що він вчора продемонстрував, що він готовий нехтувати законом, нехтувати регламентом, здав іспит. Тепер Разумкова, коли будуть прибирати, то поставлять на його місце Стефанчука. От що буде. Тому що владі їм плювати на регламент, плювати на процедури. Слуги ж запевняють, це все чутки. І змінювати голову парламенту поки що не збираються.
Ніхто підписи за відставку Разумкова не збирає і немає взагалі таких розмов. Я думаю, що і керівництво нашої фракції, Офісу Президента і Дмитро Олександровича Разумкову, їм треба проявити мудрість і знайти якийсь компроміс. Різні бувають точки зору, але треба, щоб парламент працював. А робота в парламенті й не зупинялась. Поки в кулуарах депутати вели олігархічно-кадрові дискусії, в залі прем'єр звітував про підготовку до опалювального сезону. Тарифи на газ для населення незмінні. В травні ми запустили річний продукт для людей, де ціна на весь рік складає менше 8 гривень. Незалежно від коливань ціни на біржах чи хабах, тарифи на тепло та гарячу воду незмінні. Ці тарифи встановлює місцева влада. Ми забезпечили всі умови, аби підвищення тарифів не було. Та урядовим обіцянкам в опозиції не вірять. Кажуть, бюджетні заклади купують газ набагато дорожче. Школи, дитячі садики, лікарні по всій країні сьогодні отримують договори на поставку газу по ціні 20-21 тисяча гривень за тисячу кубів. В минулому році вони отримали договори по ціні 7 тисяч гривень. А в собівартості тепла 80% – це вартість газу. Тобто для того, щоб отопити школу, дитячий садик або лікарню, сьогодні місцеві органи влади повинні підписати ось ці 20 тисяч гривень, а далі либо піднімати тариф в три рази, ну, майже в три рази, як ціни газу, либо брати ці затрати на себе. Тож і вимагають, аби для бюджетних установ газ постачали за собівартістю. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Підтримка від Євросоюзу для України не дала результатів. Корупція процвітає, а дві із трьох умов щодо надання безвізу досі не виконані. Такі висновки зробила Європейська аудиторська палата. Докладніше про те, чим незадоволені аудитори ЄС, розкаже Олена Абрамович. 5,5 мільярдів євро макрофінансової допомоги, ще понад 2 мільярди через інші програми. Такі суми Євросоюз надав нам від 2014 року. ЄС – найбільший донор України. Цей вислів у Брюсселі повторювали на зустрічах високого рівня чимало разів. Однак тоді, як Єврокомісія роздає гроші, палата аудиторів оцінює, наскільки ефективно їх використано. І останній звіт не дуже позитивний. Ані для Києва, ані для Брюсселя. Підтримка Євросоюзом реформ в Україні неефективна в боротьбі з грандіозною корупцією, оскільки дуже багато українських компаній є корумпованими монополістами або належать олігархам. Аудитори стверджують, що ЄС мав діяти більш прямо, щоб усунути перешкоди для вільної та чесної конкуренції. Аудитори вважають, що Єврокомісія часто інтерпретувала вимоги від ЄС надто м'яко і давала надмірно позитивні оцінки реформам в Україні. Як приклад, наводять безвізовий режим. Дві з трьох умов для його впровадження Україна й досі не виконала, а безвіз працює від 2017-го. Єврокомісія надала для парламенту та Ради ЄС позитивні оцінки фактично на підставі самих зобов'язань, які взяв на себе український уряд. Умови отримання безвізу були дуже чітко окреслені. Уся антикорупційна структура, законодавство, інституції, належне запровадження мало б ефективно працювати, а цього досі не сталося. Антикорупційні інституції, створені за підтримки ЄС, досі відчутно не запрацювали. Національне антикорупційне бюро під постійним тиском. Судова реформа не завершена. Досягнуті чималими зусиллями реформи в співпраці з Євросоюзом постійно під загрозою через невпинні спроби пом'якшити чи обійти закони. Усі попередні та нинішні дії ЄС не зосереджені саме на корені проблем з корупцією в Україні. Зокрема, впливі олігархів на уряд. Нам потрібно спрямувати всі інструменти саме на це. Звіт налічує 80 сторінок. У ньому проаналізували 24 програми допомоги Україні. Головний висновок – ініціатив від ЄС за останні 7 років було чимало та прориву – жодного. Аудитори порадили Єврокомісії розробити стратегічний документ, який би стосувався саме олігархів та корупції на найвищому рівні і містив би перелік конкретних кроків із чіткими часовими межами. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
І час підбивати підсумки поїздки Володимира Зеленського на Генасамблею ООН у Нью-Йорку. Ще перед цим візитом міністр закордонних справ Дмитро Кулеба назвав три мети. Це консолідація міжнародної підтримки України, залучення інвестицій та боротьба із пандемією. Ну і, звісно, подія такого рівня – це чудова нагода провести низку зустрічей, переговорів. Тож, що вдалося, ми маємо змогу запитати у Дмитра Кулеби особисто. Він з нами на прямому зв'язку. Пане міністре, я вас вітаю. Дякую за цю можливість задати питання. Чи ви мене чуєте? Добрий вечір. Добрий вечір. А ще перед поїздкою ви говорили про те, що у Нью-Йорку у нашої делегації дуже насичена програма. Як зараз оцінюєте поїздку? Чи це вдалося? "90% пунктів програми було виконано. Решта 10 довелося скасувати у зв'язку з замахом на першого помічника президента Сергія Шефіра. І програма була скорочена, але всі ключові зустрічі відбулися і на політичному треку, і на інвестиційному, і на багатосторонньому. Тому я задоволений цим візитом. Ну і зважаючи на те, що графік президента змінився, що б ви назвали головним результатом? На перше місце що б ви поставили? На головний результат – це те, що президент зміг, що називається, достукатися до всіх співрозмовників і до керівників Організації Об'єднаних Націй, і до співрозмовників по двосторонній лінії щодо необхідності подвоєння зусиль зі звільнення українських в'язнів, яких незаконно утримує Росія. І кожному співрозмовнику президент передав список з 450 імен українців, яких утримують в окупованому Криму, в окупованому Донбасі і в самій Російській Федерації. Це питання було реально повернуто активно в порядок денний, і всі співрозмовники пообіцяли докласти зусиль для звільнення наших громадян, в тому числі Нарімана Джеляєва, якого нещодавно Росія кинула за грати. Зрозуміло. А виступ Володимира Зеленського на загальних дебатах всіх вразив нас емоційністю, різкістю. Як безпосередньо у залі Генасамблеї, ви там були, як сприйняли цей виступ? Як відреагували ті, кого розкритикував президент України прямо в обличчя? Президент не лише критикував, але й хвалив. Але головне те, що він сказав речі, які насправді всі розуміють і усвідомлюють необхідність зміни тієї реальності, в якій зараз опинилася Організація Об'єднаних Націй. Виступ справив дійсно сильний ефект, і мені особисто дуже сподобався коментар посла Канади при ООН, який публічно, власне, це озвучив. Він сказав, що в загальному потоці слів на Генасамблеї ця промова дійсно варта уваги, і її потрібно уважно слухати. Я хочу вас ще спитати щодо Афганістану. Напередодні з Кабулу евакували 96 людей. Скільки ще українців, за вашою інформацією, перебуває зараз в Афганістані? І чи триватимуть переговори про їх вивезення? МЗС активно допомагає Міністерству оборони, його, зокрема, головному управлінню розвідки в організації цих евакуаційних рейсів. І зараз в нашому списку очікувань знаходиться близько 100 осіб. Я ще раз хочу підтвердити, що якими б не були складними умови евакуації, але ми допоможемо усім громадянам України тим чи іншим шляхом, які виявлять бажання залишити Афганістан. Україна не кидає своїх на призволяще. Дякую вам, пане Дмитре, за ваш час. І з нами на зв'язку був міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. В Україні тривають масштабні міжнародні військові навчання за участю країн НАТО. Вони мають назву «Спільні зусилля». На найбільшому у Східній Європі полігоні Яворівському разом з українськими армійцями тренуються бійці з 15 країн світу. Загалом у спільних зусиллях беруть участь майже 6 тисяч військових. Для України це ювілейні 25-ті навчання. Чим здивували цього разу, бачила Христина Гашенко. Ці поділі на Яворівському полігоні – важливий елемент сценарію тренувань одне із захоплених терористами міст на Донбасі. Щоб
Щоб звільнити людей, у місто заходить механізований підрозділ сухопутних військ. Завдання – вибити із житлових кварталів терористів. У бій вступають штурмові групи, у місто заїжджають БМП та БТРи. Населення евакуюють. На будівлі з гелікоптерів висаджується тактичний десант. Тривають запеклі бої. Утім, ворог таки здається. На будинках з'являються українські прапори. Работаем. Місто від терористів звільняли військовослужбовці з батальйону «Айдара», армійці з Румунії, Болгарії та Польщі. Тренуються з натовцями на уявному полі бою не вперше для України. Це 25-ті спільні міжнародні навчання. Вони те ж саме використовують, але тільки чуть-чуть з якимись там зміненнями. Здесь они конкретно показывают, как они действуют, как ихняя армия наработана инструкторами ихними. И, собственно, мы берем для себя нужное. Під час навчань українські військові діляться своїм неабияким бойовим досвідом. У нас іде війна, в нас є бойовий опит. Тому вони навіть, у нас є інструктора, які нас до цього навчали, і вони діляться з нами. Ми ділимося з ними, навіть більше ми з ними ділимося, ніж вони з нами. Роль терориста дісталася спеціальному українському батальйону «Опфору». Аби навчання відбулися в умовах максимально наближених до реальних, свою тактику ведення бою військовослужбовці тримали в секреті. Кажуть, цього разу використали манеру бою, притаманну російським військам. Методи хаоса, наприклад, тим самими барикадуванням, методом хаотичного вистрілу, з'явимося з різних положень, будемо використовувати ще підземні комунікації. Цього року вперше під українським командуванням створили спільний багатонаціональний батальйон. До нього увійшли військовослужбовці 15 країн НАТО. Ми прагнемо до інтеграції в НАТО і ми готові до спільної роботи. Ми вчимося, ми робимо свою справу і ми все робимо для того, щоб перемога була за нами. Ми раді, що маємо можливість долучитися до цих навчань, як і до зусиль, що їх докладають для розбудови Збройних сил України. Результатами спільних навчань військовослужбовці США неабияк задоволені. Втім, коли Україну готові прийняти до лав НАТО, не відповіли. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. На фронті знову гаряче. Ворог б'є із забороненою зброєю. Сьогодні атакували вже 7 разів. Задіяли важкі міномети, протитанкові гранатомети, кулемети. А ще на українські позиції скидали гранати із безпілотників. Наші бійці відповіли вогнем. Більше розкаже Руслан Сміщук. Околиці Горлівки на горизонті та лабіринти окопів довкола – це передові рубежі поблизу селища Нью-Йорк, які ворог останнім часом обрав за постійну мішень для обстрілів. Сьогоднішній ранок на цих позиціях почався із повітряної тривоги. Літав безпілотний пристрій чорного кольору. Це, походу, з їхньої сторони, бо нам не передавали цього інформації, що буде щось злітати. Ми стараємося не показуватися, щоб нас не зазняли, не спалили нашу позицію. Зазвичай безпілотник є провісником чергової атаки, тож вояки зосереджено дивляться і в небо, і на той бік. На цій ділянці, з огляду на дистанцію, 8 із 10 обстрілів із потужного озброєння. Стрілецька зброя, в принципі, тут не вагома, а от крупнокаліберна і от сама артилерія, це саме то. Починають працювати десь 10-ї години, можуть почати працювати там зранку, там 6-ї години. І цілить ворог підступно, кажуть бійці, просто з-за спин мирних жителів. По останніми даними, що нам просто передають, вони прикриваються з Горлівки від місцевих будинків. Там є будинки, де живуть цивільні люди. Вони прямо можуть навіть виїхати на вулицю, прямо з вулиці вести просто вогонь. Ведуть просто вогонь з таких місць, по яких місцях ми не можемо дати відповіді. А іноді намагаються наблизитися ворожі групи, ведуть розвідку або раптово обстрілюють, ніби перевіряють армійців на пильність. Нам передали, що сусідня СПшка спостерігає трьох людей в полі. Вони відкрили вогонь по них, і вони назад відійшли. Противник пробує підійти, диверсійно-розвідувальні групи завжди присутні. Ночі проводимо огляд місцевості, у нас є нічники, тепловізори, все спостерігаємо.
Ось така вона – звичайна позиційна війна на передньому краї, де кожен новий день схожий на вчорашній, де постійно треба бути напоготові, де будь-якої миті може пролунати фатальний постріл. З Донецької області Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Нові деталі у справі загибелі українця у Польщі. Там звільнили вже другого поліцейського, який брав участь у затриманні Дмитра Никифоренка. Комендант поліції Нижньосілезького воєводства зазначив, що нині ведуться розслідування щодо ще п'яти правоохоронців. А я нагадаю про цю справу. У липні у Вроцлаві правоохоронці затримали заробітчанина Дмитра Никифоренка. 25-річний хлопець був на підпиткою і його відвезли у Витверезник. При цьому влаштували українці тортури. Душили, труїли газом, били кулаками та кийками. І все це стало відомим завдяки журналістам, які оприлюднили кадри із відеозапису. Зараз цю справу розслідує прокуратура Польщі і тримає на контролі українське МЗС. П'ятеро альпіністів загинули під час сходження на Ельбрус. Група потрапила у сильний шторм. Один за одним туристи не притомніли на висоті 4 тисячі метрів. Температура становила близько 20 градусів морозу. Видимість не більше, ніж пів метра. Провідники розділили людей на кілька груп, щоб відділити тих, хто йде швидше, і уникнути більшої смертності. На стежці померли троє учасників, двоє ще згодом у лікарні. Рятувальна операція тривала 7 годин. Майже в усіх постраждалих сильне обмороження. Не ходити в гори просять і туристів в українських Карпатах. Там вже другий день вирує снігова буря. Взагалі погода доволі екстремальна не лише у Карпатах. Майже всю Україну штормить і заливає дощами. Подробиці далі. Справжня снігова буря вирує в Карпатах. На горі Піп Іван. Від учора сніжить. Температура опустилася до нуля і дме потужний вітер, який просто валить сніг. Подекуди пориви сягають 30 метрів за секунду і практично нічого не видно. Негода не дала можливості працівникам Чорногірського гірського пошуково-рятувального поста навіть записати для ЗМІ традиційний відеокоментар. Тож рятувальники наполегливо просять туристів утриматися від походів на високогір'я, адже це може бути небезпечно для життя. Порвані лінії електропередач, повалені електроопори та дерева. Вже другий день штормить і нарешті території Прикарпаття. Область накрили сильні вітри. Через негоду знеструмлені повністю або частково понад 100 населених пунктів у різних куточках Івано-Франківщини. Ну, вночі був сильний вітер, жінка каже, що був вітер сильний. От. А я так спав, нічого не чув. Причиною більшості вимкнень електропостачання були обриви на проводах ліній електропередачі в зв'язку із падінням гілок або високорослих дерев на проводи цих ліній. Також було кілька випадків падіння самих опор, які вже замінюються енергетиками. До кінця доби енергетики обіцяють повернути світло у всі села. Утім, кажуть, вітер не вщухає, що дуже ускладнює роботу аварійним бригадам. Не виключають і виникнення нових аварійних ситуацій. Штормитиме в Україні ще й завтра, розповідають синоптики. Та пояснюють, сильні вітри – наслідок зіткнення двох циклонів – теплого атлантичного, який прямує із Західної Європи, та холодного, що вже зараз панує в Україні – епіцентр у Прибалтиці. Бачите, от територія України, от це якраз на території між Білорусією, оце та епіцентр тут зараз, да, цих сильних вітрів. І воно зачіпає якраз і нашу територію. Ну, таке, як типу, як бачите, як було. І оце якраз наголошує на те, що тут дуже сильні якраз на території України сильні вітри. Сьогодні вночі практично у всій Західній Україні очікуються шквали, що плавно перекочують на схід. У Державній службі надзвичайних ситуацій оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Так як ми будемо під впливом теплого циклону, який надходить зараз з центром над Скандинавією, і буде пересуватися до нас через нашу територію і на територію Російської Федерації. Утім, є й приємна новина, кажуть синоптики. Сильний поривчастий вітер принесе в Україну потепління. Вже з неділі температура повітря підвищиться до 15 градусів вночі, а вдень до 20. Настане справжнє бабине літо. Кому варто бути в ці дні особливо пильними, так це метеозалежним людям. Така різка зміна погоди може навіть спричинити загострення хронічних захворювань. Жан Турчак, Зіновій Автанас, подробиці телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
Найбільший екострайк в історії сколихнув планету. За інформацією BBC, люди виходять на мітинги у більш як тисячі міст по всьому світу. В Берліні до акції приєдналася Грета Тунберг. Як протестували і чого вимагають? Про це розкаже Володимир Кулаков. 1,5 градусів! Це кадри наймасштабнішого екопротесту у світі. Принаймні так його називають у ЗМІ. А організатори кажуть, це п'ятниці заради майбутнього. Молодь у сотні міст на всіх континентах вийшла з єдиною вимогою – захистити клімат і планету. На страйку в Берліні головувала Грета Тунберг. Учасники акції зібралися перед Бундестагом та пройшлися урядовим кварталом. Наразі офіційної інформації про кількість мітингувальників немає. Однак відомо, що для участі в демонстрації зареєструвалися близько 20 тисяч осіб. Серед учасників екомітингу здебільшого молоді, навіть зовсім дітлахи. Утім, вийшли й люди похилого віку. Всі вони закликають уряди змінювати ставлення до проблем змін клімату вже зараз, бо потім буде запізно. Я, як старший громадянин, хочу показати, що виступаю за те, що й молодь. Ми не робили цього раніше, тому сподіваюся, що зміни таки настануть. Старше покоління не переживатиме змін клімату. Проте такі, як я, відчуємо та змушені будемо переживати ці негативні наслідки. І це дуже нам нашкодить. Час для протестів по всьому світові обрали не випадково. Наприкінці жовтня в шотландському Глазго розпочнеться двотижневий кліматичний саміт. Головним питанням порядку денного щодо клімату є скорочення викидів вуглецю. На думку фахівців, лише так можна стримати підвищення температури на планеті. І хоча генсек ООН Антоніо Гутереш припустив, що саміт у Глазго може стати провальним через небажання світових лідерів іти на компроміси, екоактивісти відповідають, за потреби нагадуватимуть про свої вимоги і надалі, навіть попри пандемію та коронавірусні обмеження. Володимир Кулаков, подробиці, телеканал «Інтер». Північний потік-2 треба запустити, але за умови збереження транзиту газу через Україну. Таку заяву зробив лідер християнських демократів Армін Лашет за 2 дні до парламентських виборів у Німеччині. Наразі його блок трохи відстає від соціал-демократів, але в Лашета все одно є шанс стати наступним канцлером. Про його політичні перспективи і відносини з українськими можновладцями розкаже Тетяна Логунова. Про такого віп-агітатора, без сумніву, мріє кожен із кандидатів у канцлери Німеччини. Голосувати за лідера ХДС закликає чинна канцлерка і найпопулярніший політик країни Ангела Меркель. Кожну годину, яка залишається до виборів, ми повинні боротися за те, щоб християнські демократи стали найбільшою політичною силою в парламенті. Ми повинні боротися за гарне майбутнє для нашої країни, на чолі з канцлером Арміном Лашетом. А боротися християнським демократам і справді потрібно щосили. У них всі шанси програти ці вибори. Уперше за останні 16 років. Якщо, звісно, Лашету не вдасться в останню мить завоювати симпатії німців, які ще вагаються. Ми вже наздоганяємо конкурентів, і результат цих перегонів поки що відкритий. Кожен четвертий виборець не знає, за кого голосувати, тож переконаймо їх. Прогнози соціологів менш оптимістичні. За їхніми даними, християнські демократи поки що відстають від ездеків на 3-4%. Чому німці змінили свої політичні симпатії? На 4 останніх виборах голосували за ХДС, ХСС, а тут раптом згадали про ездеків. Політологи впевнені, усьому виною кадрова помилка. Коли християнські демократи визначалися з кандидатом в канцлери, усі рейтинги показували, більше шансів на перемогу має лідер ХСС Маркус Зедер. Але у канцлери висунули не його, а керівника ХДС Арміна Лашета. А потім була повінь, яка підтопила і без того невисокі особисті рейтинги Арміна Лашета. Його, як прем'єра однієї з постраждалих земель, критикували за неефективну ліквідацію наслідків стихії. А всі німецькі ЗМІ облетіли ось ці кадри із зони лиха. Президент висловлює співчуття потерпілим, а Лашет, який стоїть трохи позаду, весело сміється. Армін Лашет припустився кількох помилок у своїй кампанії. Та насамперед усі згадують кадри, де він сміється під час виступу Штайнмаєра. Утім, навіть якщо християнські демократи програють вибори, Лашет однаково може стати канцлером Німеччини. У разі, якщо ХДС, ХСС, на відміну від ездеків, зможуть домовитися з іншими партіями і сформувати коаліцію.
Такі прецеденти в німецькій історії вже були, щоправда, ще до об'єднання країни. У 1976 і 80-му роках вибори у ФРН вигравали християнські демократи, а коаліцію на чолі з канцлером Гельмутом Шмідтом формували ездеки. Армін Лашет, до слова, добре знайомий з українськими політиками. Він єдиний кандидат у канцлери, з яким Володимир Зеленський зустрічався під час візиту до Німеччини. А мер Києва Віталій Кличко навіть прилітав до Ерфурта, щоб узяти участь у передвиборчому мітингу Лашета. Водночас лідер ХДС не раз заявляв, якщо він стане канцлером, то продовжить курс Ангели Меркель, як у внутрішній, так і в зовнішній політиці. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікінко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Забуттю не підлягає. Бабин Яр став місцем найбільшого разового розстрілу за всю історію людства і символом Голокосту в Україні. На 80-ті роковини трагедії у Києві чекають на президентів Німеччини, Ізраїлю, Албанії, а у школах проведуть національний урок пам'яті. Про те, що сьогодні здається неможливим, разом із нащадками жертв Бабиного Яру згадала Ірина Розова. От я гуляв у цих місцях, і в якомусь місці, в якийсь момент, от я дійсно ледь не втратив свідомість. Мені уявилося, що я от прямо перечіпляюся за якесь коріння, за коріння дерев. Тоді Ігор Кулаков не знав, що історія Бабиного Яру є і його історією. У 2014-му чоловік поїхав у Ізраїль відвідати родичів. Там із батьком зайшли до тітки Ірини. Та показала Ігорю сімейний альбом. Дуже багато сімейних фотографій. І в тому числі показала фотографію. Там зображені були Мордехай і Шендл Сова, мої прадіди, прабаба. І вона сказала, їх розстріляли в Бабиному Яру. Так дуже так буденно сказала. Мордехай і Шейндл Сова – єврейське подружжя в літах. На початку Другої світової вони жили в Києві. Знайти зачіпку, що вони стали жертвами розстрілів, Ігорю вдалося, коли побачив документ 45-го року з іменами людей, яких забрали до Бабиного Яру. І серед цих забраних я побачив прізвище Сова. І, власне, свідчення про те, що дійсно це була така дата, 29.02, коли їх не стало. Той самий день, 29 вересня 1941 року, Ігор відновив чи не по годинах за розповідями родичів та очевидців. Побачивши оголошення зібратися всім євреям міста Києва на куті Дегтярівської та Мельникова, Мордехай і Шейндл вирушили зі свого будинку на вулиці Житній базар. Історики кажуть, тоді німцям вдалося обнадіяти єврейську спільноту. Німці пустили чутку, що людей будуть кудись перевозити, кудись транспортувати. Навіть говорили про те, що, можливо, їх вивезуть в Палестину. І на підкріплення цієї чутки, власне, говорило саме місце розташування. Недалеко була станція, залізнична станція Лук'янівка. Про те, що йшли на смерть, люди навіть не здогадувалися. Вони взяли цінні речі і пройшли трошки по вулиці Нижній Вал. Але тут раптом Мордехай, мій прадід, згадав, що не взяв щось важливе. Повернувся на гору до себе, він мешкав на другому поверсі, і побачив, що людина, яка здавала йому житло, вона порпується в його речах. Між чоловіками вибухнула сварка, а потім бійка, в результаті якої Мордехай вийшов і сів на лавочку біля своєї дружини і вже нікуди не пішов. Відтермінувати жорстоку загибель вдалося лише на кілька годин. Вони деякий час просиділи, так чи інакше прийшов патруль, і їх розстріляли прямо на Нижньому Валу, не доходячи до Бабиного Яру. Найбільший масовий розстріл Другої світової війни почався 29 вересня, а закінчився наступного дня. Тіла 34 тисяч євреїв вкрили Бабин Яр. Тоді урочище було завдовжки 2,5 кілометра, а завглибшки – 50 метрів. Основним місцем розстрілу Бабиного Яру був боковий отріг. Боковий отрог Яру, який сполучався з Яром, він починався десь приблизно в районі тих хрущовок і з'єднувався з Яром, ну, десь приблизно там, де стоїть ця висотка новозбудована. За 2 роки окупації тут розстріляли не лише євреїв. Жертвами нацистів стали роми та пацієнти психлікарні Павлова. У 43-му розстріляли тут і в'язнів Сирецького концтабору. Перед смертю німці змусили їх викопати та спалити трупи розстріляних євреїв. 100 тисяч загиблих – цифра, яку назвали ще за радянської влади. Якщо нацисти тут вбивали людей, то радянська влада потім вбила пам'ять про цих людей. Тому що одразу після війни було прийнято рішення перетворити Яр в парк.
і починається заливання яру рідкими відходами виробництва цегли. І ви знаєте, чим це обернулося? Це обернулося Куренівською трагедією. Але попри те, намивка ґрунту продовжувалася. Згодом яр забудували багатоповерхівками, поклали дорогу, звели станцію метро Дорогожичі. А парк перетворили на заповідник. Нині тут будують меморіал пам'яті. Це буде комплекс музеїв. Музей Голокосту в Другій світовій війні, музей Куренівської трагедії, музей забуття в радянські часи, музей усіх жертв Бабиного Яру. Власне, зараз будується музей «Курган пам'яті», в якому буде розказано про цей найбільший масовий розстріл 80 років тому. Трагедію Бабиного Яру історики ще називають «Голокостом від куль». За час німецької окупації по всій Україні було розстріляно близько мільйона євреїв. Ірина Розова, Вадим Ревун, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». У Черкасах мама 13-річної Віки Слободянок збирає гроші на фінальну операцію для доньки. Дитину ще у 8-місячному віці вразив ДЦП, і її відняло ноги. Та завдяки операціям та наполегливості мами Вікторія знову отримала шанс на повноцінне життя. 2 роки тому їй поставили спиці. І тепер настав час їх знімати, але в мами-одиначки на це просто бракує грошей. Як зарадити, розкажуть мої колеги. Давай, старайся, зайчику. Давай. Ось так, крок за кроком, Віка опановує самостійну ходьбу. Дівчинка народилась здоровою, але у 8 місяців виникло ускладнення у вигляді ДЦП. Останні 12 років її мама Світлана присвятила доньці. І її єдина мета – щоб дитина нарешті змогла ходити. Тренажер оце ми купили, а так оце у нас 280 гривень в день – це реабілітолог. Оце ми займаємося. Він сказав, якщо так от з ним півроку займатися, то успіхи будуть. 2 роки тому «Інтер» допоміг зібрати дівчинці кошти на операцію зі встановлення вирівнювальних спиць. Світлана показує знімки, на яких видно, як розташовані пластини. Це був перший і ключовий етап у їхній з донькою боротьбі. Якщо б так не було, то в неї таке б з ногами страшне було. Вони були б викручені повністю. Вони були повністю викручені. Раніше в неї, вона, якщо до операції, в неї ж таке понаростало, вона ноги не могла розігнути вже. Якби ми не зробили операції, вона вже б, ну, ноги в неї були б страшні. Нині Віка під наглядом лікарів, і вони запевняють, шанси на те, що дитина самостійно ходитиме, великі. Мають витягнути з кісток нижніх кінцівок спиці, шурупи, а також підв'язати чашечки. Це потрібно, по-перше, підв'язати чашечки, щоб коліна не вигиналися в іншу сторону назад. А по-друге, взагалі, в результаті, щоб дитина почала ходити. Операцію з вилучення спиць мають провести якнайшвидше, адже дитина росте, і тепер вони завдають їй нестерпного болю. Вартість цього оперативного втручання – понад 50 тисяч гривень. Сума хоч і невелика, та цих грошей мамі-одиначці взяти просто ніде. Сама ж Віка сподівається, що і цього разу небайдужі не залишать її в біді. Дівчинка вже мріє про те, як зможе самостійно вийти на вулицю і піти до бабусі в гості. Це теж є в мріях, вони... От обов'язково збудеться, і я піду, я всіх радую, навіть свою подружку, поїду до неї відразу, коли стану. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаси. Допомогти Вікторії може кожен із нас. Банківські реквізити мами дівчинки ви зараз бачите на екрані. Їх також можна знайти на нашому сайті «Подробності.UA» у розділі «Ми допомагаємо». Де навесні цвіли тюльпани, тепер айстри і хризантеми. Найбільше в Україні квіткове поле вкрилося осінніми барвами, розташоване воно на Волині, а ідея вирощувати там квіти належить місцевим фермерам. Нині місце вже набуло такої популярності, що подивитися на плантацію їдуть гості з сусідніх областей. Побувала там і наша Сніжана Сидорук. Цілі – це взагалі ексклюзив. Краса неперевершена, коли розквітають, нагадують троянду. Між Луцьком та Коволом зацвіло найбільше в Україні поле осінніх квітів. Тут сотні тисяч лілій, хризантем, айстр, майорів та гладіолусів. Тут у нас зростає теж досить ексклюзивний сорт банана. Тут і гарна квітка,
вона трішки гофрована, великого розміру, насичений колір, і всі наші відвідувачі в захваті. Цьогоріч тут висадили майже мільйон квітів. Різнобарвний килим вкрив понад 3 гектари поля. Над створенням плантації працювали місцеві фермери. Ось уже як 1,5 десятка років вони займаються цим професійно. Це справді наш другий осінній фестиваль. Ми побачили інтерес до цього фестивалю минулого року. Люди цікавляться, дзвонять, питають, і ми вирішили його все-таки продовжити. Це, я думаю, єдиний фестиваль, де можуть ціла сім'я відпочити, згуртуватися і отримати позитивні емоції. Лише лілій тут з півсотні сортів. Ці квіти вже відцвітають, а от хризантеми ще навіть не розпустилися. Усе через спекотне літо. На квіточому полі вперше цьогоріч висадили композиції з декоративних соняшників та капусти. Коли ми чуємо гарні відгуки від людей, і вони дякують, кажуть, Боже, яку ви зробили красу, це для нас в першу чергу стимул працювати далі, стимул розвиватися, стимул робити ще кращі фестивалі. Осінні квіти висадили на місці, де навесні цвіли тюльпани. Саме тут започаткували фестиваль «Волинська Голландія», таку моду запозичили в Нідерландах. Звідти і привозять нові колекції квітучих рослин. Від туристів немає відбою. Ну це ж природа, ну це ж квіти, це ж таке щастя. Ну, радість, здоров'я, щастя, настрій, пахне, цвіте, кольори, це щось неймовірне. Це класна ідея. Створення такого, що весною з тюльпанами, що осінню з іншими квітами, дуже гарно. Відбрати локацію для фото. Відвідувачів барвисте поле відкрили лише на декілька днів. Згодом квіти зріжуть, а їхні цибулини викупують на зиму, щоб знову висадити навесні. Наступного року організатори обіцяють влаштувати ще й лавандовий фест. Сніжана Сидорук, Микола Веселюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область. Такі у нас сьогодні новини. Приємного вам затишного вечора. Побачимось.